Олеже Валерійовичу, чи ви почули від Зеленського щось нове під час цих двох візитів? І головне, чи ви зрозуміли, чи має Зеленський план, як конфлікт на Донбасі завершувати? Я думаю, що для кожного очевидно, що в Зеленського такого плану немає. Так само, як і зрозуміло, що ці переговори, зустрічі Зеленського в Парижі, в Берліні – це оглядини. Нічого проривного там немає. Більше того, Зеленський повторює всі мантри і тези Порошенка. Тобто прізвище у нього Зеленський, а політика Порошенка. Так оця політика за 5 років не вернула в Україну мир, не зробила країну сильнішою, а життя людей достойним, щоб кожна українська сім'я могла заробляти і достойно жити. Ми не бачимо в Зеленського ні плану відновлення миру, ні економічного плану. Точніше, ми дізнаємося про його економічний план із інтерв'ю іноземним журналістам, зокрема, напередодні візиту до Берліну Зеленський дав інтерв'ю газеті «Більд», де розказав про свої пріоритети. Нарешті я з «Більду», німецької газети, дізнався про його пріоритети. Так от, серед його пріоритетів – продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, яка привела Україну до дефолту, а кожну українську сім'ю до бідності. Серед пріоритетів Зеленського – розпродаж державного майна за копійки, яке воно сьогодні коштує, замість того, щоб ефективно ним розпоряджатися і наповнювати бюджет. І серед пріоритетів Зеленського – це продаж землі. Тобто їзде по закордонах, розказує транснаціональним корпораціям, торгує землею, українським громадянам, українським селянам, українським людям про свої пріоритети не розказує.